як зробити літак-планер, який довго літає. Візьміть прямокутний папір з зошита або папір формату А4. Зігніть папір вздовж навпіл. Розкрийте і розташуйте гіркою вгору. Зігніть верхній куточок. Зігніть інший куточок. Візьміть за верхівку і зігніть донизу. Візьміть за верхній кут і притисніть пальцем іншої руки папір зверху. Потрібно залишити трохи місця від центру перед початком складки. Пригніть до центральної лінії. Так само зігніть з іншого боку. Як бачите, в цього літака з паперу носик потрібно робити не гострим, а трохи затупленим. Підніміть маленький трикутник і закріпіть за його допомогою кути. Загніть по центральній складці. І від цього кута потрібно зігнути крило літака. Крайня точка складки повинна доходити до середини нижнього краю. Переверніть на іншу сторону і зробіть друге крило літака з паперу. Після цього потрібно розправити крила літака вгору, ніби буквою У. Зробіть для літака закрилки. Трішки зігнув вгору папір іззаду крил. Все, тепер ви знаєте, як зробити літачок з паперу, який довго літає в повітрі. Передаю привіт Софії, Романові, Мар'яні, Лілі, Марті.